У нас є термінова новина. Російські війська завдали ракетного удару по Одеській області. Пошкоджено міст через Дністровський лиман. Ймовірно, йдеться ось про цей міст в Затоці. Про удар ворога повідомляє низка ЗМІ, таких як Суспільне та Думська, а також телеграм-канал Одеської влади. Ми зараз намагаємося отримати офіційні коментарі від українських військових або військової адміністрації, щоб про це розказати вам докладніше. От поки що відома така інформація. Повернусь до цього пізніше.